Безкоштовно виміряти рівень цукру в крові пропонували відвідувачам прозорих офісів міста. Людмила Гусєва прийшла до мерії у справах, побачила виїзну лабораторію і вирішила не пропустити нагоди перевірити своє здоров'я. Це дуже потрібно, щоб кожна людина знала, як в неї справи з її здоров'ям. Ну і я так розумію, що це турбота нашої країни про нас. Тетяна Кудлаєнко працює у відділі звернень. Каже, цілими днями на роботі, тож для неї та колег майстерня здоров'я – справжня знахідка. Взагалі дуже щільний графік, дуже рідко, просто якщо є така можливість, то я думаю, що витратити 10 хвилин на те, щоб поцікавитись своїм здоров'ям – це потрібно. Вимірюють рівень цукру спеціальним пристроєм – глюкометром. Тест точний і швидкий, кажуть медики. Результат – за 2 хвилини. У нас йдуть іголочки і ці листочки такі. Ну, в нас багато є. Ми все тут є, і тут ще в нас зо 200, мабуть, 300. Акцію організували до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом. У міському департаменті охорони здоров'я кажуть, такі виїзні лабораторії працюють вже не перший рік. Їх можна побачити і на вулицях, і в торговельних центрах. Вже вдруге їх облаштовують і у холах прозорих офісів, адже тут завжди людно. На сьогоднішній день зростає захворюваність на цукровий діабет, і це пов'язано, і пацієнти звертаються тоді, коли вже сформовані незворотні зміни в організмі, викликані цією хворобою. І для того, щоб якось підвищити увагу пацієнтів до стану свого здоров'я, загострити увагу на необхідності ведення відповідного способу життя, відповідного харчування, ми вирішили організувати саме акцент зробити на вимірюванні рівня цукру в крові. Із однієї черги люди переходили в іншу. Додаткова послуга на острівцях здоров'я – вимірювання тиску. Дуже добре. Я вважаю, що так. От прийшла, случайно попала. У мене щось голова сьогодні крутиться. Я чувствую себе не дуже добре. То вирішила. У мене взагалі низьке давлення, а це 115, для мене вже 120 вже погано. Окрім того, лікарі надавали пацієнтам консультації щодо профілактики захворювань. Тих, у кого виявляли проблеми, направляли до сімейних лікарів. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».